Вітаю! В ефірі «Акценти тижня». Цього тижня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідав Берлін. Треба зауважити, що німецька столиця стала останнім часом центром тяжіння для українських політиків. Не так давно там був український президент, зараз побував голова уряду. Вже досягнуто конкретної домовленості про виділення 500 мільйонів євро, власне, німецькою стороною для підтримання української економіки і відновлення Донбасу, хоча зрозуміло, що ближчим часом до закінчення конфлікту в цьому регіоні витрачати ці гроші, мабуть, ніхто не буде, оскільки вони, ну, власне, тоді підуть як вода у пісок. Арсеній Яценюк у Берліні наголосив на необхідності військового стримування Російської Федерації і підкреслив, що Україна на сьогоднішній момент є передовим рубежем для європейської спільноти у справі захисту її безпеки. Не надто приємна новина прийшла з Риги, де міністр закордонних справ Латвії, яка нині головує у Європейському Союзі, Едгар Рінкевич, заявив про те, що на саміті Східного партнерства, який запланований на 21-22 травня в Ризі, Україна може отримати швидше за все спрощення візового режиму, а не повне його скасування, як на це розраховували українські політики. Заява Рінкевича є не випадковою, адже він міністр країни, яка буде приймати цей саміт. І, власне, ця ситуація свідчить про існування двох тенденцій. З одного боку, українське прагнення відкладати все до останнього моменту, воно зіграло поганий жарт з нашою державою. З іншого боку, європейський світ не надто поспішає відкривати кордони державі, де вже на сьогоднішній момент біля мільйону зафіксованих біженців. І тому, власне, ну, ситуація для наших європейських партнерів виглядає на сьогоднішній момент не надто спокійною. Але цікаві звістки прийшли з Лозанни, де проходили переговори між представниками так званої «шістки» провідних держав світу і Іраном з приводу згортання ядерної програми останнього. Практично досягнуто домовленості, у всякому разі, про це заявив президент Сполучених Штатів Барак Обама, про те, що Іран буде згортати свою ядерну програму в обмін на зняття санкцій у фінансовому та енергетичному секторі. Хоча остаточні домовленості мають бути підписані буквально протягом майбутніх 3 місяців, але вже на сьогоднішній момент ціна нафти на світових ринках почала падати, і аналітики прогнозують, що, власне, енергоресурсів, їх пропозиція на світовому ринку суттєво виросте, що позитивно вплине на ціну енергоресурсів і може дати поштовх розвитку світової економіки. Дякую за увагу. До нових акцентів.